На яке різниця хоче? Для них так. О, дві картки усі. Ви кажете, громадяни. Доброго дня. Ми до вас. І знову здравствуйте. Голосувати. Як вас тут голосувати за закон? Пропустіть журналіста з камери. А чого ви тікаєте? Я викличу чергового. А чого ви викликаєте? На яких містах? А що, що сталося, що ви тікаєте? Із цих больниць теж. А що, ви налюкали людину? Ольга Ніколаївна, як я зрозумів, вимагала, щоб їй показали, що вона внесена в реєстр громадян України. Так ось теж. Ні. А реєстр громадян України чомусь не надають і кажуть, їх немає. Це не зрозуміло, що це відбувається. Тобто, які можуть бути вибори, якщо реєстр громадян України немає? Да, ну, це цікаво. Мені теж це цікаво. Не теж це. Вона як називається? Реєстр виборців, а не громадян. Виборці і громадяни України – це різний статус. Вибрати можна що завгодно. А громадяни України, реєстр громадян України, мають право обирати президента. От Ольга Ніколаївна затрувала дуже цікаве питання. Де ж реєстр громадян України, які мають право по волевиявленню своєму вибирати президента? А реєстрам держреєстратор каже, не можу надати, не знаю відповідь на це питання. Вона, мабуть, взагалі перший раз це чує. Черниш, ви член комісії? Я юрист цієї комісії. Ви юрист комісії? Так. Це взагалі крутизна. Реєстр виборців можна посмотреть на базі даних, да. А реєстр громадян не може посмотреть. Ну, от реєстр громадян ніде ви не можете подивитися. В відкритому доступі його немає. Во. А тепер виникає питання, а які ж вибори, якщо немає реєстра громадян? Так немає реєстра громадян. Де? Де можна посмотреть реєстр громадян? Громадян. Виборці це інше. Ви мене, звичайно, вибачте, але громадяни у вас... Друже, дуже сказано. Ні, ну ви загрузите мою голову. Хорошо, а як же тоді вибори, якщо немає громадян реєстра? Які ж вибори? Реєстр є виборців. Ну, а це ж не громадян реєстр. Виборцем в нашій країні може бути і тільки і громадяни. Та розумію. Понятно. Приймальне відділення. Де приймальне відділення? Ну, так. Да. Закрилися, так? Да? Зараз треба викликати поліцію. Зачинено. Треба поліцію викликати. Позбавили людину волі. Є, бувайте. Відкривайте двері. Що там тихонько? Що за позбавлення волі? Що таке? Незаконне позбавлення волі. Ви що, з ума сошли? Шановні, визиваємо поліцію. Ви з ума сошли? Чи що? Що ви... Рот закрили, вызываем полицию. Вы напали на человека только что. Я к вам отношусь. А что людина у вас робит, что вы ее зачинили? Ей привезли на скорой помощи. Что это такое? 125-е? Криминального кодекса? Что это такое? Я кашу, как вы зафиксованы? Не знаю, вы никакие не били палаты. У нас зачинены. Вызвала Полякова Татьяна Викторовна. Полякова Татьяна Викторовна. Цей заступник командувач завода номер 1. І ось цього. Фьодоров Максим Іванович. Люди там сиділи, воно викидали. Оце. Гніда. Фьодоров. Це поліцейський. Все, можете? Пішли. Ольга Ніколаївна, що там з вами? Все. Ви психіатр і хто? Так, психіатр. І що, яке ви заключення? Що вона здорова чи больна? Що в ургентна госпіталізація вона не нуждається. Що таке ургентна госпіталізація? Це коли пацієнт загрожує собі або оточуючим. Тобто вона не загрожує? Не загрожує. Очень приємно слухати. Вона може йти? Так. Да.